Телеканал КРТ представляє. Але сьогодні Петро Порошенко прийшов на допит у ДБР. Але свідчити відмовився. Під стінами Державного бюро розслідувань прихильники екс-президента влаштували масштабну акцію під назвою «Стоп Зенукович». Розгорнули плакати із ланцюгом реваншу, що тягнеться буцімто від Путіна до Зеленського. Після пікету під ДБР колона на чолі з Порошенком рушила до суду. Чисельна хода пройшла вулицями столиці. Під судом розпочався ще один мітинг про реванш, політичні репресії та печерне судилище. Підозру по справі про призначення Сергія Семочко заступником керівника служби зовнішньої розвідки Порошенка оголосили ще 10 червня, а сьогодні Печерський суд міста Києва обирав йому міру запобіжного заходу. Засідання тривало понад 4 години і завершилось. Нічим не завершилось. Суд вдруге не зміг обрати міру запобіжного заходу Петру Порошенку. Адвокати підозру наполягають. Підозру Порошенкові взагалі не вручили. Суд знову збереться за тиждень, 8 липня. Далі буде. Тож, до бар'єру. Перший має слово ініціатор інтелектуального двобою Володимир Манько. Прошу включити таймер. Час пішов. Знаєте, я думаю, що Петро Порошенко не винен. Знаєте, за час його каденції, 5 років, безумовно, що якщо дивитися на його роботу під мікроскоп, то можна там щось знайти. Як ми бачимо, шукають всякий дріб'язок, то Сімочка не так призначив, то не тільки дріб'язок, але зачіпляються особливо за такі дріб'язкові речі. А я хочу звернути увагу, що Порошенко не зміг переобратися на другий термін через те, що його звинуватили в якійсь масштабній, глобальній корупції. Величезній корупції. Особливо боляче було йому, очевидно, і його прихильникам, які відмовилися від того, щоб проголосувати знову за нього, чути особливо про ту факти корупції в «Укроборонпромі». Величезні, тому що Петро Порошенко за час своєї каденції, особливо на початках, наголошував, що армія – пріоритет, оборонка – пріоритет. А тут під кінець каденції журналісти подають, мовляв, там розкрадалося. Безумовно, це як ефект такого вибуху спричинило. І саме ось оту корупцію мало би і розслідувати зараз. І НАБУ, і ДБР. А ми знаємо, що міністр оборони попередній, пан Загороднюк, в лютому десь заявив, що ми провели там величезний аудит по Міноборони, да, за час його, там скільки, півроку він пробув, ось, і ми такого чогось і не знайшли. Тобто питання, чи була там корупція в оборонці, чи були оті реально факти такої глобальної, масштабної корупції, мільярдної корупції, завдяки якої звинуваченням Петро Порошенко не переобрався, велике питання, очевидно, що ні. А тепер ми бачимо, що по більш дріб'язковим справам його смикають, по справам, на які можна ставити знак питання. Ну, я продовжу далі.